Важкі бої точаться під Кремінною. Це кадри прикордонників із Серебрянського лісництва. Там ворог активізувався. Щільні артобстріли та руйнівні авіаудари. І так щодня. Дуже велика небезпека, тому що осколками може засікти, якщо вчасно не зреагувати. Прикордонники разом із іншими українськими підрозділами відбивають атаки. Ох, його туди би влупить. Хорошо, красиво, по криші. В цю вешку. Дивися, яка вона файна. Осколковий готовий. Кажуть, цілей не бракує. Коли отримуємо завдання, тобто координати нам скидають наші керівники за допомогою аеророзвідки. І по тих координатах починаємо відпрацьовувати. Ну, найчастіше це, якщо приїжджає якась машина з пересмінкою калів. Не вигружається, по піхоті починаємо працювати. Напередодні ворог завдав авіаударів в районах Невського та Білогорівки. На Куп'янському напрямку наша піхота відбиває атаки росіян. Те, що вони витримують, те, що вони виносять, те, що вони бачать, словами інколи навіть не можна описати. Люди забувають, що піхота, вона веде бої, контактні бої. Це можуть бути як від 50, так і до 10 метрів з противником. На піхоту падає дуже така тяжка задача. Це все фізично, морально. Щільність ворожих обстрілів тут що 2 хвилини. Як воно противно свистить, га? Та попри це, воїни міцно тримають позиції, хоч і ціна за це величезна. Хлопці тут живуть, ці дерева не самі попадали. Це обстріли з артилерії, мінометів, удари, авіаудари. Ну, хлопці дійсно витримують, титани, справжні титани. Не боїться тільки хвора людина. Але попри цей страх, хлопці здатні виконувати і виконують свої завдання. Оборонці готові на все заради таких митей. Урожайне на Донеччині знову під українським прапором. Урожайне ми спалили позавчора буквально. Да, евакуацію, коли не помітили евакуацію. Автомобілі, буханки, ну таке, там УАЗики попалили. Їх не то ми можемо такого. Горіло гарно. Хорошо. Дуже добре. Воно горить, вони суетяться. Аж бігали гарячі. Ну, їхали сюди приходити, ми ж їх не звали. Нині наші воїни оглядають позиції росіян. Да, залазиш в окопі окопу, в окопі ще. Да, у них там отакі от траншеї. Вони понакапували дирочок, як мурав'ї. Але найголовніше, це росіян не врятувало. Ну, тікають, красиво тікають. Там тікали, здесь тікають. Извините, я ніколи не служив. Я шеф-повар. Їм не все одно, хто на той стороні. Їм головне, щоб вони швидко біжали. Хто бігає повільно, залишаються добривом в українській землі. Це кадри 3-ї штурмової з Бахмутського напрямку. Наші бійці викурюють ворога. На хуй, скажи мені. Братан, я твоїм мужу говорив, я взагалі в армії не служив. Я прийшов в воєнкомат за воєнником, мені 33 роки, щоб устроїтися на роботу, а ці п***ри мене сунули сюди. У Кліщівці оборонці зачищають будівлі. У підвалі наших нема? Готов. На Бахмутському напрямку рашисти намагалися наступати в районі Богданівки. Безуспішно. А вранці наші воїни вдало приземлили ворожий вертоліт. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії. Південніше місто Бахмут закріплюється на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники продовжують стримувати наступ російських військ в районі Авдіївки. Триває евакуація із прифронтових територій. Напередодні екіпаж «Білих Янголів» вивіз із селища Залізне матір із 2 дітьми. Візьмете все. Пойдемте. Пошли. Ще одну родину евакуювали із Північного. Шлях дуже небезпечний, якщо раніше ми їхали до Турецька на звичайному автомобілі, то зараз туди шлях простягається тільки на броньованому авто. Ганнуся із батьком та рідними до останнього залишалися під ворожими обстрілами. Вчора сильно біль, сильно біль. Дорогою дівчинка ділиться жахливими спогадами останніх днів. А самоліти літали? Там ще.
людину довезли до шелтера у Краматорську. Вже там Ганнуся ділиться із рятівниками секретом. Коли було страшно, співала. Ми тую червону калину підіймемо. Ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Заради таких митей білі янголи і ризикують життям. З найгарячіших точок Донеччини поліцейські вивезли вже понад 500 дітей. Із вірою у Збройні сили України Олена Томіна, Євген Соломін, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».